Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус розповів своїм учням таку притчу. Царство небесне подібне до чоловіка-господаря, який вийшов рано вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшовши близько третьої години, побачив інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник, і дам вам те, що має бути по справедливості». Вони пішли. Знову вийшов близько шостої і дев'ятої години. Зробив так само. Коли вийшов близько одинадцятої години, знайшов інших, які стояли, і каже їм: «Чому ви стоїте тут без діла цілий день?» Кажуть йому: «Бо ніхто не найняв нас». Він каже їм: «Ідіть і ви у виноградник». Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: «Поклич робітників і виплати їм винагороду, почавши від останніх і аж до перших». Ті, хто прийшов близько 11-ї години, одержали по динарію. А коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але вони отримали по динарію. А одержавши, вони почали нарікати на господаря дому, кажучи: «Оці останні попрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які несли тягар дня і спеку». А він у відповідь сказав одному з них: «Друже, я не поводжуся несправедливо з тобою. Чи не за динарія домовився ти зі мною? Візьми своє і йди. Я ж хочу й цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око заздрісне через те, що я добрий? Так останні будуть першими, а перші – останніми». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, сьогодні з вами чуємо притчу. Притчу про робітників винограднику. Різні робітники були наняті в різну пору. Нам з вами варто пригадати, що в Ізраїлі, зрештою, як і всіх близькосхідніх країнах, там, де клімат тепліший, ніж у нас з вами, разом із тим, що там тепліше, то там можна збирати навіть і по два врожаї на рік. Саме там, трішки вище, в Межиріччі, Месопотамії, зароджувалася цивілізація, ну, принаймні, ту, яку ми знаємо. Саме там розпочиналося все, тому що була волога від річки, можна було щось садити, можна було збирати, і можна було робити це кілька разів протягом року. Для нас з вами це дуже чудернацько, тому що в нас один раз врожай збирається все-таки. Ну, звісно, з нюансами, але все-таки це трошки по-іншому. І отож, оскільки там є цих два врожаї на рік, а різні культури достигають в різну пору, то виявляється, що якщо взяти до уваги ось цю деталь, то ми з вами зрозуміємо, чому ці люди не весь час працювали на якомусь одному винограднику, або на якомусь одному полі, або ще де-інде. Тому що були дуже сезонні роботи. Потрібно той виноград зібрати саме в цих кілька днів, поки він достиг. Бо як ще не достиг, не можна його збирати, як вже перестиг, вже пізно його збирати. І так всіма іншими культурами. Отож, в них було заведено ось це наймати людей конкретно на якийсь конкретний один день, на конкретну якусь одну роботу.
Ну, як ми бачимо в цій притчі, господар не дуже розрахував, скільки саме йому потрібно найняти людей, тому що виноградник або був більшим, ніж він цього сподівався, або вродив краще, ніж він цього сподівався, словом, не розрахував. І цей чоловік кілька разів наймає. Тут знову вкотре нам потрібно пригадати, як вони рахували години. Отож, ранок, наш з вами ранок, 6 година ранку, це для них перша година дня. Відповідно, їхня 6 година дня, це наша 12-та, 9-та, про яку тут згадується, це наша 3-та година дня. В Євангелії згадується ця година, бо саме о цій годині Ісус помер. Ну і потім вже, коли одна година залишилася, це наша вже 17-та година, тому що чим ближче до екватора, тим швидше сідає сонце. І взагалі там, де зовсім-зовсім екватор, то 6-та година рівнесенько зовсім сідає сонце. Причому там немає таких довгих, гарних вечорів, як у нас з вами, ну і так само, як і світанків. А просто от сонце раз і вже зійшло, і потім раз і вже моментально також зайшло. Це дуже незручно за нашими з вами мірками. Ми звикли, що смеркається і світає досить довго. Так от, по факту виходить, що одні працювали 12 годин, а інші працювали лише одну єдину годину. Ну і, звісно, ті люди обурюються, ті, які пропрацювали 12 годин, вони обурюються, перераховують, що їх саме обурює, що вони терпіли спекоту. Ну, звісно, в спеці працювати – це дуже щось складно, навіть якщо десь на морозі людина може трошки вдягнутися, десь якось сховатися, відігрітися. Натомість, коли спека, ця спека всюди. І зараз ми з вами переживаємо хоча б ті самі знову ж вимикання світла. І це пов'язано з тим, що люди почали вимикати кондиціонери. Ті, які їх мають, ну, ті, які їх не мають, якби мали, то теж би вимикали. Скоріше за все, ну, тому що спека, тому що незручно, незатишно, важко працюється, дихається, спиться і все на світі. Тому, звісно, ось переживаємо з вами те, що переживаємо. І ці люди теж нарікають на ту саму спеку. Спека переживається для людини дуже важко. І як розібратися, що ж відбувається з цим господарем, який ж він несправедливий? Подивіться, дорогі брати і сестри, що саме на гаслах справедливості, на транспарантах, прапорах, де писалося про справедливість, в цьому світі, ну, за останні хоча б 200 років, було зроблено найбільше несправедливості і найбільше зла. Коли люди казали, це несправедливо, має бути не так, має бути по-іншому, це несправедливо, має бути, зробимо так-то і так-то, криваві революції, криваві режими. В концтаборах тисячі, мільйони людей були знищені. В ім'я чого? В ім'я справедливості. В ім'я того, щоб було порівно. В одних це порівну забрали люди якоїсь там іншої національності, раси, в інших це щось забрали багаті, того потрібно тих багатих знищити. І історія завжди йде по колу. І це весь час повторюється, весь час повторюється. Тут не хочеться вдаватися в якусь там політику, але, дорогі брати і сестри, якщо ви вкотре почуєте людей, які закликають до гасел справедливості, що ось так не має бути, має бути по-інакшому, нам потрібно бути, ну, хотів сказати, мудрішими. Я розумію, що це утопія, ну, але принаймні намагатися бути розумнішими. Тому що навіть за останніх кількасот років люди це проходили вже стільки разів, але постійно забувалися. І постійно в ім'я справедливості творилася ще більша несправедливість. В ім'я того, що от має бути десь там порівно, ну, фактично люди ставали біднішими, нещаснішими, або терпіли якісь катування, вбивства, страти. Знову повертаємося з вами до того самого. Ким є цей господар? Якщо так подивитися сучасними очима, де всім має бути порівно, де мають бути якісь там виплати соціальні і тому подібні речі, то ми дивимося на цього господаря як на надзвичайно жорстоку і несправедливу людину. Як він міг так зробити? Ті 12 годин працювали, а ті одну годину працювали. Чому він платить їм однаково? Як так може бути взагалі?
Що це за людина така жорстока, страшна? То він цих використав? А це були у нього хто? Любімчики? Чи як? Я би хотів, щоб ми підійшли до цієї справи трошки в порівнянні до якихось напружень, які є десь на різних роботах, навчаннях, між сусідами, між родичами. Як часто ось цей фактор справедливості виринає? Як часто через саме ту справедливість, якийсь там, не знаю, поділ якогось маєтку, спадку, якоїсь там землі, хати, ще чогось, скільки людей пересварилося? Ну, бо має бути справедливо, а батьки хотіли так. Чому вони хотіли так? Ну, ця відповідь чому теж може бути якоюсь очевидною. Але лишимо це трошки збоку, подивимося далі. Подивимося далі на те, що Ісус представляє Бога, Бога, який розподіляє блага, добра, як таким ось, власне, несправедливим. От він хоче так, і він робить так. І сьогодні ця притча, вона звучить так, як пісок на зубах. Тому що, знову ж, скільки разів повторюється про справедливість, скільки разів в сучасному світі повторюється про рівноправ'я, стільки разів повторюється про те, що усім має бути однаково. Одного чоловіка нещодавно слухав, ну, такий трошки скандальний чоловік, але тим не менш говорить досить цікаві речі. Він каже, немає рівноправ'я. Ну, було б рівноправ'я, якби ти жінко, там він з жінкою якоюсь сперечався, йшла служити в армію, а я народив дитину. От ти одну народила, і я одну народив. А так ні, ти не йдеш в армію, а я дітей не роджу. Ну і, звісно, як так може бути, рівноправ'я, партнерство, рівні права, рівні обов'язки і так далі. Та не буває так. Тому що люди різні, і люди мають різні підходи, люди мають різне розуміння, і люди мають різні можливості. І саме про це говорить сьогоднішня притча. Більше того, представляється Бога як саме того, хто це, так хочеться сказати, покриває. Та він не те, що покриває, він це представляє, він світ таким зробив. Так, світ зробив таким, що десь холодніше, а десь тепліше, десь більше дощів, десь менше. Десь люди живуть біля моря, а десь люди його і в очі не бачили. Світ, він такий. І Ісус нам сьогодні представляє. А тепер спробуємо подивитися у світлі цієї притчі на те, що відбувається. Ну, добре, в політику лізти не будемо, давайте, хай буде те, що в церкві. А в церкві інколи теж може здатися, що а от давайте ми сьогодні зробимо, щоб там, наприклад, не знаю, в літургію додамо якийсь елемент, або усунемо якийсь елемент, або скажемо, що а от нехай воно буде так, або змінимо якось богослів'я. І так інколи складається враження, що ну, той чи інший священик вважає себе власником літургії. Він має право робити, як воно буде. Ну, так раніше не було, так ось ця книжка, ця месал, з якого служиться літургія, так не пише. Ну, але десь так прийнято. То давайте, щоб так було. Або давайте, щоб так було ще деінде. Або, ну, так нещодавно в коментарях одна жінка так написала. Ось, бо на якомусь сайті так написали. Ну, так на сайті нехай собі пишуть люди, що хочуть. А ми служимо по ось цій книжці, яка називається «Месал». І нас зобов'язує те, що пише книжка ця, а не якийсь сайт, який кожен собі може написати що завгодно. Так само може відбутися і в проповідуванні, так само може відбутися в душпастерських підходах. Тобто змінюється акцент з того, що ось це дійство, яке є літургією, воно перестає бути Божою дійсністю, де власником є сам Господь Бог, а де трохи так виглядає, що власником є виключно і тільки людина. І метою, в тому числі і літургійного зібрання, є людина. Тобто хочуть люди, щоб було щось. Немає цього в месалі. І традицією це не передбачено. Ну, але люди хочуть. Ну, то давайте це зробимо. Те чи інше. І подивіться, з чого це виникає. А це виникає саме з нерозуміння цього тексту. Друже, чи не поводжуся я несправедливо з тобою? Чи не за динарія домовився ти зі мною? Візьми своє і йди. Чи не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Мені здається, що проблема нашого віку,
нашої епохи. Передусім зараз говорю про церкву, тому що світ зрозуміло, що він противиться Богу. Проблема в тому, що люди відсунули Бога на другий план, в тому числі і в церкві. Тому що ми є власниками всього, не розпорядниками, а власниками. Це наше. Ну і тут Бог в цій притчі впоминається. Ні, це моя власність, не ваша. Не вам вирішувати, не вам це робити. Ви тільки розпорядники на якийсь дуже короткий термін часу. Але це моя власність. Літургія не є власністю священика. Проповідь не є власністю священика. Богослів'я не є власністю священика, тим більше мирян. Але ж нам би так хотілося, щоб це якось так було по-людськи, ближче до людей, простіше. Ну, хочеться, перехочеться. Святий сьогоднішнього дня, святий Пій, 10. Я пам'ятаю, як свого часу колись про нього чув, ну і з нього так би мовити, одні богослови посмішкувалися, казали, що от це людина, яка боролася з модернізмом. Модернізм – це такий напрямок, що от все нове – це добре, все старе – погано. Має бути постійний розвиток, постійний прогрес і багато яких інших речей, але зараз це вдаватися не будемо. І от як це смішно, от як це було смішно, як це було примітивно. А тепер минуло добрих кілька десятиліть від того моменту, коли я цю фразу почув, я так розумію, що таке той святий Пій десятий мав рацію, що в модернізмі справді є небезпека. Тому що справді цей модернізм, він є не тільки в світі, а він дуже сильно проник до церкви, коли багато людей думає, що все має бути по-новому. І новизна стає метою. Не Господь Бог, не спасіння, не покаяння, не виправлення з гріха. А новизна має бути по-новому, має бути здивування, має бути сенсація, має бути шок, має бути цікаво. І тут є певна проблема. І виявляється, що тоді, бо він помер ще 20 серпня 1914 року, вже 110 років тому, як він помер, і виявляється, він мав рацію в тому, що він проголошував. Він бачив по-пророцьки наперед ось ці небезпеки. І зараз ми в цьому з вами вже перебуваємо. І зараз, на сьогодні, ми маємо таку ситуацію, коли багато людей кажуть, що от цього священика буду слухати, а цього не буду. Цей говорить щось цікаве, а цей говорить щось нудне. Цей говорить те, що приємно моєму вухові, а цей говорить таке старе, застаріле, воно так пахне такими пожовклими бібліотечними листками старого катехізму. То це треба відкинути, має бути все нове. В ім'я всього нового, в ім'я прогресу і справедливості потрібно рухатися. Ну і, звісно, само собою, що в ім'я Боже вже нічого не робиться. В ім'я того, що це його власність, теж вже менше робиться. Тому що на перший план висувається людина, її потреби, її бачення. І цей гіпергуманізм, звісно, нищить людей. Нехай святий сьогоднішнього дня заохотить нас до того, щоб ми навчилися розрізняти добре від поганого, бачити небезпеки, так би мовити, справедливості, рівності. Хай це Боже Слово до нас сьогодні доторкне. Амінь.